Для Житомира у 2023 році закупили 6 модульних укриттів, на які з міського бюджету спрямували майже 12 мільйонів гривень. На черговій сесії міської ради 9 листопада депутатка запропонувала вивчити тендерну документацію, щоб порівняти ціни, за якими купують подібні укриття в інших містах. Хочу зараз передати вам документи. Це ті документи, які доступні сьогодні абсолютно всім. Всі депутати можуть заглянути в Прозоро, заглянути на ту інформацію, яка є про закупівлю укриттів, які ми закупили, бетонні. Хочу передати вам, тому що всередині дуже сподіваюся, що ви не всю інформацію знаєте, а тут така різниця між тендерною документацією і технічними умовами щодо закупівель між житомирськими підприємствами комунальними і, наприклад, Бучанською радою, і ціни, за які закупила Бучанська рада і Житомирська. Я би дуже хотіла... Такі самі, Любов Володимирівна? Такі самі. Давайте, такі самі. Давайте. І оснащення подивіться. А на рахунок оснащення, я думаю, що ви взагалі і всі інші будуть здивовані до неможливого. Тому я би хотіла, щоб ви це вивчили, а далі чи на комісіях, чи... А давайте... Давайте от вивчимо сьогодні, я після сесії. Можна вивчити сьогодні, можна вивчити, чому монопольний комітет заборонив житомирським комунальним підприємствам платити за ці укриття і чому вони до цієї пори не оплачені. Є багато питань, які можна вивчити. Не думаю, що це можна зараз разу вам сьогодні, але сподіваюся, що дуже швидко ви це вивчите ми отримаємо всю інформацію. Мер сказав, що розберуться з цим на депутатських комісіях. Якщо там є якісь моменти, будемо приймати зразу. От давайте зразу візьмем депутатські комісії і відкрито на них. У нас депутатські комісії проходять в онлайні на сьогодні, відкриті. І розберемо по пунктам. Візьмемо виконавців і по пунктам пройдемося. Я тільки за.